які з'явилися нові пакети. Це з'явилися пакети супровід і лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинному рівні надання медичної допомоги. Тобто при первинному контакті було проведено велике дослідження моніторингове щодо стану психологічного здоров'я, ментального здоров'я, будемо говорити. І є багато проблем, є багато питань. Ми знаємо, скільки приносить агресія Росії, яке є горе у людей. І в цілому психологічний, моральний стан у людей, він потребує уваги. То сьогодні є можливість закладам охорони здоров'я, центрам первинної медико-санітарної допомоги, пройшовши відповідну підготовку на, є така програма Національної служби здоров'я, Академія Національної служби здоров'я, спеціалісти проходять відповідну підготовку, вони реєструються, є електронна охорона здоров'я, пройшовши цю підготовку, вони можуть укласти з Національною службою здоров'я відповідний контракт. Є пакет надзвичайно важливий, це реабілітаційна допомога і дорослим і дітям в стаціональних умовах. Кількість, які надають сьогодні в стаціональних умовах, якщо брати порівняння з 22-м роком, то кількість виросла. Там є надзвичайно такі серйозні вимоги. Це робота мультидисциплінарних команд, тобто це ті спеціалісти, які пройшли відповідну підготовку. І тільки та команда, тільки те обладнання, яке потрібно для цього, тоді тільки можна вкласти відповідний пакет з Національною службою здоров'я. Достатньо чи недостатньо, я вважаю, що всі заклади охорони здоров'я, які більш потужно працюють в цьому плані, вони дуже вкласти. На сьогодні такі пакети укладено 15 для стаціональної допомоги.